На перед початком цього відео я хочу тобі порадити чувака, який дуже робить хороші прев'юшки. Посилання в описі. Ну а ми починаємо. Всім привіт, друзі, такі півні. Сьогодні ми будемо грати з вами в гонку. Першу ніч будемо проходити. Найлегшу зі всіх ночей. Бо я його тільки скачав. Що ви ще хочете, щоб я тут... Щоб я тут, я не знаю, як я його проходив, щоб я тут якийсь був крутий чи... Так важко. Ой,
просто Бонні будеш. Отак не цікаво, да? А вже третя ночь вже. Отак реально не цікаво. Ось такі виходить з ці камери. Продивіться там повно. Коли тут вже Бонні буде? Відео сподобається, а я це побачу по лайкам. Я тоді знівлю нову рубрику про нове відео про ФНАФ. Це дуже реально прикольно і страшно. Ні-ні-ні. Досить з мене ФНАФ уже.
Зустрінемося завтра, напевно, якщо вам ця рубрика сподобається.